Київ потопає в світлі. Ліхтарі світять наповну. Кафе, ресторани і бари сліплять око конспірологам і любителям полосувати ворожими псо. Так куди ж зникало світло протягом 4 місяців? Привіт! Я Сергій Коваленко, і я розповім, чого світла не було, а тепер є. Так, щоб було ясно. Світла не було, бо наш сусід Росія. У Росії є ракети, і нема нічого людського. 16 ракетних атак по енергетиці, понад 700 ракет і дронів. Сотні прильотів, знищені декілька ТЕС, декілька десятків трансформаторів і підстанцій. Якщо коротко, було і буде важко. Деталі, цифри і втрати я вже розповім після перемоги. В лютому енергетикам вдалося вивезти з ремонтів атомні блоки. Зараз їх роботі 9. Повінь і повноводдя в річках – це додаткові мегавати з гідроелектростанції. Світовий день – більше, адже більше сонця на панелі електростанції. Головне – тепла зима, хороше опалення і менше обігрівачів у розетках. Навіть деякі підстанції вдалося полагодити, і вони працюють у дуже тимчасовому форматі. Але нарешті у нас вдосталь електроенергії для людей. «Укренерго» – головна компанія на цьому ринку. Обмежень не ставить, а значить всім вистачає. Відключень немає. І це тому, що одні наші хлопці в касках б'ються із Росією на фронті, а інші наші хлопці в касках на своїх електростанціях, греблях і реакторах. А світло в Києві, ну, це красиво. Рік спочатку війни, а тут Манхеттен, як і до війни.